не відповім, можливо, мої колеги додадуть. У нас є перші три ініціативи, які ми зробимо, коли будемо членами парламенту. Перша ініціатива. Ми вважаємо, що абсолютно преступна була пенсійна реформа, яку зробив уряд Азарова Дягівка, бо вони казали, що будуть там то трьохступенева система пенсійна, буде там державне пенсійне страхування, там, потім приватне. А закінчилось це все тим, що підняли для жінок вік до 60 років і трудовий стаж там розтягнули, таке інше. А в нас, я кажу, ну не про жінок, але про чоловіків. З 40 до 60 років доживають тільки кожен, тільки четверо доживають, тобто це чоловіки. А взагалі по терміну життя наша країна з 7-го місця, в 91-му, скотилася на 102-ге. І тому це буде наше перше питання – відміна пенсійної реформи. Я думаю, що багато людей нас підтримує сьогодні. Чи друг? Зараз кожного з нас називати, це ж все програма. Ну давайте я вам три скажу основні. Друге, зараз буде підготовуватися проєкт закону про державний бюджет України на 2015 рік. І ми офіційно оголошуємо, що Блок лівих сил України зробить все, щоб там була така строчка в бюджеті, яка наголошує, що мінімальна заробітна плата та мінімальна пенсія в нашій країні не повинні бути менше, ніж мінімальний прожитковий рівень, так? А він сьогодні складає десь близько 2 тисяч гривень. Дане це гроші. Добре, я вам відповім, якщо одразу таке питання для мене ви підготували. Ми вважаємо, що під час кризи і під час девальвації, ви знаєте, що це таке, так? Коли наша національна валюта з 8 до 14 гривень за долар здешевшила, ті підприємства, які експортують сьогодні продукцію на схід чи захід, вони отримують сьогодні надприбутки. Чому? Бо вони використовують українську сировину і вони використовують українську робочу силу. Тобто, скажімо, там тонну металургійної продукції, якщо продали за 1000 доларів ще рік тому, це було скільки там, 8 тисяч гривень. Сьогодні це 14 тисяч гривень. Тобто оцю різницю, так, 6 тисяч гривень, сьогодні отримає власник цього підприємства. А ми вважаємо, що це повинно бути перерозподілено через бюджет. І тому на цей період виходу з кризи підняти податок на прибуток для цих підприємств з 18% до 35% на час кризи. І другий момент, звідки гроші зробити, реалізувати реальну прогресивну шкалу оподаткування, щоб ті люди, у нас сьогодні до 12 тисяч гривень 15% подохідний, більше 12 тисяч 17%. Треба зробити реальну шкалу, як це в Європі реалізовано, Німеччина, Франція, щоб ті люди, які отримують 100 тисяч гривень, там, чи 500, чи мільйон, щоб була прогресивна шкала, і, скажімо, ті люди, хто отримують більше мільйона гривень, платили 50% податку, але не на весь мільйон, а на ту суму, на ту частку, яка перебільшує мільйон. І третє, то, що я вам сьогодні говорив, пенсійна реформа раз, це два, і третє, ми хочемо дати початок такому проєкту, як націоналізація природних монополій. Тобто обленерго, облгази, водоканали, теплокомуненерго, особливо ті, в першу чергу, які сьогодні належать російським власникам, бо не дай Боже, це просто закон про націоналізацію тих підприємств, які належать сьогодні країні-агресору. Бо не дай Боже, комусь спаде на думку відключити сьогодні українського споживача від електрики, газу чи електроенергії, щоб не заморозити, не дай Боже, наших громадян. Це три пункти, які одразу Блок лівих сил приходить в парламент і ініціює з проєктами законопроєктів.